Традиційно перед Великоднем українські господині печуть паски, щоб посвятити, посмакувати ними з родиною та пригостити ближніх. Для тих, хто цьогоріч не має такої можливості, тернопільські пластуни передали великодню випічку, яку зібрали під час акції «Діти дітям». Цю акцію ми почали приблизно тиждень тому, бо нам треба було вирішити багато організаційних питань, перш ніж запускати новину. Взагалі це вже третій рік ми її організовуємо, саме цього року за тиждень нам вдалося назбирати досить значну кількість пасок. Ми будемо передавати цього року їх діткам, які були вимушено переселені з окупованих територій. Під час акції пластунам вдалося зібрати більше 140 пасок. Перед відправленням до дітей їх благословив та освятив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. Сьогодні це освячення відбувається в такий дуже важкий для всієї України час, коли почалася активна фаза війни, яка вже триває 9 років. Але сьогодні для нас це освячення – спільно приймають участь і влада, і Національна скаутська організація України «Пласт» є символом того, що весь український народ об'єднався в питанні підтримки наших воїнів, і весь український народ сьогодні бореться за Україну. І віримо, що з Божої допомоги Господь, який воскрес із мертвих і дав всім людям шлях до спасіння, дасть і Україні оце воскресіння, дасть краще майбутнє, дасть можливість перемогти ворога і окупанта, і щоб на українську землю прийшов мир, і українці могли розвивати, розбудовувати свою державу без жодних агресорів, які будуть приходити, більше, сподіваюсь, не будуть приходити на цю землю. В часі війни надзвичайно важливо об'єднуватись не тільки в боротьбі, але й в любові до ближнього. Тож, в передвеликодній період саме Паска є символом єднання для пластунів і для всіх українців. Я би дуже хотів, щоб ті пасочки, які ви передаєте їм, дали їм частинку добра, дали їм нашу підтримку, щоб вони відчули, що вони тут не одинокі, що вони тут в колі друзів. Вам величезна вдячність за те, що ви зробили, те, що ви сплотили, те, що ви зібрали. Робите сьогодні дії, які подібно, колись Христос ділився хлібом своїми учнями, так? Також зараз робити це ви. Залишатися вірними присязі пластуна, який говорить, бути вірним Господу Богу Україні. Я дуже бажаю вам, щоб то добро, ті добрі справи, які робите, до вас поверталися з Турецією, щоб ті дітки, які будуть куштувати ваші пасочки, отримали тут моменти щастя, задоволення, залишалися спокійно від цього місця, знали, що вони в безпеці, що вони в оточенні друзів. Після освячення всі паски запакували та відправили в місця проживання переселенців – гуртожитки та школи, щоб жодна дитина в нашому місті не залишилась без свята.